Вітаю, мої любі і найкращі. Ми на каналі Сімно Свята. Я Марина Полончак, лідер гурту Марина і компанія. І сьогодні вітання полинуть для чудової дівчини Аліни, яка саме сьогодні святкує свої неповторні 30. Вітання вам, Аліна, від люблячого чоловіка Юрія, синочка Романа. Вітання з Італії передають матусі Алла та Софія. Вітання вам ще, Аліночко, із України від бабусі Катерини, матки Людмили, батька Юрія, брата Дениса, брата Олексія, який зараз на війні. А також вітає вас дядько Юрій, Ліля, Богдан та Стас з Америки. Уся велика родина і друзі сьогодні хочуть побажати вам справжнього жіночого щастя, прекрасного і щирого кохання, радості величезної у родині, бути завжди улюбленицею долі і щиро радіти життю. Нехай доля вам завжди щиро посміхається і балує вас і любить своїми щоденними щедрими подарунками. Господь нехай благословляє вашу сім'ю, і всі справи у вас, Аліночко, ідуть успішно і натхненно. Щаслива жінка, яку кохають, тому любов рідних нехай завжди гріє ваше серденько, а посмішка буде вашою візитною карткою по життю. Здоров'я вам міцного і жіночої краси бажають усі рідні і дарують з любов'ю пісню. Зібрала тут дата непроста, ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі рідня і бажають всі много. Тобі миру і добра.